Вітання всім нашим глядачам. Перервемося на декілька хвилин прямої трансляції для того, аби повідомити в Київ-Ньюзрумі про головні події. В студії працюю я, Сергій Чернишов, і коротко розповім про новини. Пожежа у відділенні Ощадбанку близько третьої ночі за адресою Лісовий проспект 39А спрацювала сигналізація. Група оперативного реагування прибула на місце за 5 хвилин. У вікнах вже виднівся вогонь. Його швидко погасили, тому установі великої шкоди не завдано. Очевидці кажуть, що бачили 2 чоловіків у чорному, які розбили шибку і закинули в приміщення предмет з горючою речовиною. Хабар за кришування автокрадіїв. Начальнику районного управління поліції пропонували 350 тисяч гривень, аби той закрив очі на викрадення машин та зняв з розшуку одного зі зловмисників. 2 автовикрадачів затримали під час передачі грошей. Їх взяли під варту з правом застави у понад 1,5 та 2 мільйони гривень. Затримані були раніше засудженими за аналогічні злочини. Один з чоловіків перебував у розшуку. У поліції з'ясовуватимуть, хто з правоохоронців раніше міг допомагати злочинцям. Їх обшуків, в них було вилучено 3 автомобілі, які знаходяться в розшуку, як викрадені. Було знайдено технічні засоби, які використовуються для незаконного заволодіння автомобілями. Також їх підозрюють, окрім низки викрадень автомобілів, також вимаганні грошових коштів за їх повернення. 3 поліцейських постраждали внаслідок сутичок біля Київського офісу «Свободи». Медичну допомогу їм надали на місці, госпіталізація не знадобилася. Інцидент трапився напередодні пізно ввечері. Співробітники департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції прибули до офісу громадської організації на вулиці Тургенівській для проведення процесуальних дій. Між правоохоронцями та представниками громадської організації виник конфлікт, під час якого поліцейські отримали тілесні ушкодження. У Дніпровському районі на пішохідному переході автівка збила 3 дівчат. Усі живі і з різними травмами нині в лікарні. Автопригода трапилася напередодні увечері на вулиці Миколайчука. Причини наїзду на пішоходів встановлює слідство. А от автівка комунальників провалилась під асфальт. Це сталося зранку на вулиці Фролівській, що на Подолі. На світлинах видно, що під землею опинилась задні колеса машини. Наразі рятувальники дістають її з ями за допомогою спецтехніки. І до теми коронавірусу. У столиці за добу виявили 280 нових заражень. Серед них 26 діти та 14 медпрацівники. Від ускладнень померли 4 киян. Натомість побороли хворобу понад 100 містян. Як повідомив мер столиці Віталій Кличко у Фейсбуці, ушпиталено 34 пацієнти. Інші на самоізоляції під контролем лікарів. Найбільше інфікованих виявили у Дарницькому, Солом'янському та Деснянському районах. Від початку пандемії у столиці вже понад 14 тисяч підтверджених випадків захворювання на COVID-19. Вилікувались 4,5 тисячі людей, 222 померли. Найбільший показник смертності від коронавірусу в Україні виявили за останню добу. Недуга забрала життя 54 українців. За даними Міністерства охорони здоров'я, напередодні виявили 2430 нових інфікувань. З них 150 дітей та 137 медпрацівників. Ушпиталено понад 400 пацієнтів. В той же час хворобу побороли 850 українців. Найбільше заражень виявили на Харківщині, Львівщині, Тернопільщині та у Києві. Загалом від початку пандемії в Україні кількість випадків ковіду вже понад 128 тисяч. З них майже 59 тисяч людей вилікувались. 2710 українців померли від ускладнень. За словами профільного міністра, найближчим часом в Україні з'являться нові препарати для лікування тяжкохворих пацієнтів. Ремдесивір, окрім того, що він включений до нашого національного протоколу лікування COVID-19, це при лікуванні цієї хвороби, особливо в важких станах, він показує достатньо гарні результати. Ми основуємось на досвіді наших міжнародних колег, перш за все, Сполучених Штатів Америки використовують дуже багато цього лікарського засобу.
Тим часом під Кабміном вкотре зібрались мітингувальники, цього разу це українські артисти. Хочуть, аби влада не забороняла проводити концерти в умовах карантину. На місці уже наша Катерина Селецька, вона там працює з самого ранку, і вона просто зараз з нами на прямому зв'язку. Катерино, вітаю ще раз, ми вже розмовляли з тобою, але повідомь, будь ласка, що відбувається зараз під Кабміном і чи планують, як ми говорили, перетворити мітинг на концерт? Вітаю, Сергія. Наразі перед Кабміном вже перетворили такий своєрідний музичний рейв. Грають діджеї, вони міняються і ставлять свою відповідну музику. Тут велика кількість музикантів. Ми побачили сьогодні. Це і гурт О, і Аліна Паш, і Альона Альони, і Оля Полякова сюди прийшла. Також багато акторів кіно і театру, там музикантів, які просто прийшли, аби об'єднавилися перед спільною проблемою з проханням дати їм можливість працювати, тому що вони вже 7 місяців знаходяться без роботи і без своїх слухачів та глядачів. Прошу послухати їх. Обмежена кількість людей, відстань між цими людьми обов'язкова. І таким чином виходить, що для того, щоб провести команду і провести дійсно шоу, щоб люди побачили щось цікаве і круте, це вартує набагато більше, ніж прийдеться кількість людей за стандартну ціну на квиток, а ставити якусь непідйомну ціну на квиток мені совість не дозволяє. Я розумію, що всі галузі, але повірте, теж музиканти, теж люди, які заробляють творчістю. І для нас це велика депресія. Ти хочеш все рівно аудиторію свою дивувати, радувати, і не хочеш, щоб це все вмирало, тому що такий зараз потік у 21 столітті інформації, музики і так далі, що якщо ти випадаєш з сегменту, ти випадаєш із того, що не чують щось те, що ти робиш нове, тебе забувають. Від самого ранку тут перебувало понад 200 людей, які прийшли підтримати цю акцію. Всі, хто доєднався, просять підписати звернення до Кабміну, аби його все-таки розглянули і щось з цього приводу вирішили. Тому що зараз за новою постановою, з новими обмеженнями карантинного режиму, для музикантів не є то молоді, чи не є то не такі популярні, чи популярні, немає різниці, є обмеження, які не дозволяють їм працювати і заробляти будь-яким чином, якщо вони не зареєстровані як приватне підприємство, якщо в них не КВАД, який суто спеціалізується тільки на музичній сфері. І ще до того, що вони не можуть отримувати компенсацію за всі виступи під час карантину і під час замовлень, які зірвані були з цієї хвороби з коронавірусом. А 400 тисяч людей, які працюють в музичній сфері, це і гримари, і постановники, і всі, хто танцює чи співають, вони залишилися без роботи. Вже акція буде завершуватися. На цьому в мене все. Студія, Сергію, тобі слово. Так, дякую, Катерина. Катерина Селецька щойно розповіла нам останні подробиці з-під Кабміну. Ну, а ми продовжимо. І з боксерського рингу на подіум. Віталій Кличко дефілював як модель. Київ Ньюзрум продовжує освітлювати Ukrainian Fashion Week. Модні покази під прицілом нашої Юлії Капітонової. Доброго дня. Нова, сучасна та зручна. Саме такою формою для муніципальних працівників українські дизайнери розпочали третій фешн-день. Проєкт із розробки та створення нового робочого одягу ініційовано мером міста Віталієм Кличко. По-перше, я хотів подякувати організаторам Ukrainian Fashion Week за можливість зараз презентувати дизайнерські ідеї, також подякувати дизайнерам нової форми для наших комунальних підприємств міста Києва. Чому? Тому що звертаємо увагу, така стара, незручна, як мішок висить дуже часто ця форма. І було б непогано ідея, щоб вона була красивою, елегантною, комфортною, сучасною. І одежа є, в якій люди проводять велику частину свого робочого часу.
Над колекцією одягу для комунальників працювали 4 українських дизайнери. Кожен підготував по 5 варіацій для працівників метро, швидкої допомоги та муніципальної охорони. А ще хочуть перевдягнути представників Київпастрансу та Київзеленбуду. Всього на подіумі представили 20 моделей уніформи. Поки що це зразки. Кожну з представлених моделей одягу хочуть адаптувати до реального життя та потреб комунальників вже за рік. Просто як у ведучих. Все для того, щоб вести ефір, було зручно, стильно і комфортно. Ну, наразі це всі новини на цю годину. Далі повертаємось до трансляції сесії Київради. Більше інформації з життя міста Києва дивіться у випуску о 15-й годині.